Отже, на телеканалі «Репортер» чергова така виїзна студія. Ради спілкуватися з головою Подільської районної державної адміністрації Михайлом Лазаренко. Михайло Дмитрович, добрий день, радий вітати. Бажаю здоров'я. Отже, йде війна, але ми не повинні заплющувати очі на проблеми, на життя наших районів. Не тільки обласний центр працює, як працює Подільський район, як працює Подільська військова адміністрація району. Знаю, що це тил, потрібно, щоб економіка працювала, щоб була нормальна посівна. Вся інформація від вас почую, залюбки. Да, дякую. Дякую те, що ви приділяєте увагу. Не тільки місто Одеса, а й віддаленим районам. Хочу сказати відповідально, що Подільський район працює зараз в штатному режимі. Звісно, був шок перший тиждень, коли в перший день війни в нас загинуло 22 кращих синів та дочки в нашій військовій частині. Це були важкі похорона. 24 дітей залишилося сиротами. І, звісно, це відобразилося. На сьогоднішній день військовий комісаріат працює теж в штатному режимі. У нас більше 2 тисяч призвано до Збройних сил України. У нас, в принципі, на сьогоднішній день є повна взаємодія з військовими частинами. В цілому гарнізон працює теж в штатному режимі, незважаючи на те, що в засобах масової інформації розганяється така інформація, що в Придністров'ї там чи інше щось відбувається. Можу запевнити наших земляків, що народ Придністров'я, Придністровської Молдавської Республіки для нас не є ворогом, тому що 35% там проживає етнічних українців, в яких навіть паспорта українські. 30% – це молдавани, які теж абсолютно лояльно і добре ставляться до нас. І всього-навсього тільки 12% росіян. Від того, що деякі люди на сьогоднішній день служать в Збройних силах Російської Федерації або мають російський паспорт, це нічого не значить, тому що вони не хочуть і не будуть нападати на нашу Україну. Тим більше, вони на сьогоднішній день зажаті практично, не в'їзні, не виїзні. Більше того, у них на території України живуть батьки, кумов'я, брати та сестри. І що касательно їхньої армії, ну, ми ведемо повний діалог, ми знаємо, що в них там відбувається, і служби всі знають. Вони не готові проводити будь-які бойові дії, техніка в них не модернізована, і наступати вони на нас не будуть. Це якщо не знаю, що може статися, що залетять туди літаки якимось чином, чи залетять туди десантні штурмові вертольоти, то я думаю, що вони полетять разом з російським кораблем, а всі ті десантники підуть на концерт до Кобзона. Я так думаю, що це так і дійсно відбудеться. Що ж касательно всього Подільського району, то Подільський район в першу чергу це аграрний район. Можу сказати відповідально, що озимий клин в хорошому стані, ріпаки в доброму стані на сьогоднішній день. У нас, Богу дякувати, в неділю випав дощ, випало від 19 до 27 міліметрів дождя, волога з'єдналася. Ми отримали вже сходи ярого ріпака, гороху отримали, овса отримали. На теперішній час вже прокільчився у нас соняшник. Ми його відсіяли вже десь 50% і вже 15% відсіяли кукурудзи. Тобто, в принципі, Подільський район працює в штатному режимі. Да, у нас є проблеми, можете сказати, а як же ж? Да, у нас є проблеми з дизельним пальним. Були проблеми з добривами, з системою захисту, але ми організували роботу так і логістику зробили таким чином, що ми, в принципі, все підвезли. Ми забезпечили в більшості все. Я думаю, що посівна кампанія, не думаю, я впевнений, вона пройде нормально, якщо, звісно, не буде широкомасштабної опять агресії, якщо, дай Боже, щоб до нас не полетіли ракети і таке інше, то все буде добре. Я думаю, що ми відсіємося. Ну, на призив губернатора Максима Михайловича ми, в принципі, на теперішній час більше зробили упор все-таки на огородину. Для того, ви знаєте, що у нас, в принципі, зараз окупована територія Херсону, частина Миколаївської області. Тому для того, щоб горожани не відчули дефіцита в ранніх овочах, то ми тепер робимо на це упор. Я думаю, що ми постараємося забезпечити Одещину і овочами, тому що, в принципі, в нас є така можливість, тим більше, що в нас і Кодима протікає.
Тому, в принципі, якщо взяти і подивитися правді в вічі, то в нас може бути проблема вже далі на обробіток і на поставки пальним. Але аграрний фонд, Міністерство аграрної політики заявило, що ми отримаємо з резервного фонду, отримаємо від наших друзів з Європи, тому я думаю, що Подільщина буде з хлібом, ну і однозначно буде Одещина. Стрибка цін на продукти харчування, як такового, у нас не було. Незначне подорожання було в той момент, коли була широкомасштабна війна, коли ворог заліз практично у всі, кінці, коли була порушена логістика. На, вже дві неділі практично на полицях крамниці, на базарах все є. Деякі предпринімателі там піднімали ціни, але комісія працює на сьогоднішньому етапі і порушень великих немає. Також ми відгукнулися на те, що ми повинні забезпечити круп'яними культурами, і Подільський район буде займатися як ніколи гречкою. Хоча в більшості хазяйств вони практику мають, вміють, рекомендації ми надали, так що я думаю, що і гречка буде, якщо будуть погодно-кліматичні умови. І уточню ще питання. Ми бачимо, як діє ворог. Б'є по складам спальним, по продуктових складах по всій країні. Чи є межа цієї нелюдяності, з вашого боку, таке філософське питання? Ви знаєте, на превеликий жаль, так сталося, що багато хто до теперішнього часу думав, що це все-таки браття, що це ми слов'яні і все остальне. Але коли ми побачили, що насилують дітей, насилують малолітніх дітей, коли розстрілюють людей, коли розстрілюють МЧСовців, які приїхали відпрацювати той чи інший варіант, ви знаєте, і я можу сказати відповідально, що російські воїни, ті, які прийшли на територію України, вони просто варвари і фашисти. Вони хуже фашистів, тому що фашисти гранати в підвали не кидали, в затилок не розстрілювали. Це були поодинокі случаї, і то вже пропаганда тоді розмальовувала там Зою Космодем'янську чи таке інше. А ці просто знищують все українське, що тільки є. Я думаю, що вони будуть всі горіти в пеклі, і ніколи ні в кого не відкриється язик. Хоча поодинокі випадки все ж таки в нас є. Деякі люди виставляють пости, виставляють колорадську стрічку, деякі люди там пишуть, що на превеликий жаль, вони своїх не кидають. А якщо почитати, подивитися в інтернеті, то тисячі російських так званих вояків валяються під відкритим небом, їх собаки розсяють, тим більше вони по моргах, їх навіть ніхто не забирає. Але приділ кощунства, коли вони палять сьогодні у Маріуполі своїх військовослужбовців. Ну, ми бачимо відношення до своїх, то яке відношення може бути до нас? Просто хочеться вірити, що вони не знищать нашу Одещину. Дуже б хотілося до цього, тому що якщо ми подивимося на ті міста, на ті села, які вони знищили, то мені кажеться, що той, хто комусь так бажає, обов'язково йому прилетить. Я хочу подивитися на широкоформатний фільм, коли буде горіти Кремль, Москва, Петербург і всі разом. Чомусь вони на це заслуговують. Такі ще питання. Ми знаємо, що північ області – це регіон, де розвинена легка промисловість. Знаємо, що є Балтська відома фабрика. Як працює в ці часи? Чи перелаштована на те, щоб допомагати у тому числі і захисникам України, і захисницям? Ну, я можу сказати, що не тільки в Балті, у нас є і у вікнах підприємство, українсько-німецьке підприємство, яке працює на сьогоднішній день, то працює до 80 людей. В Ананіві працюють, в Подільську працюють, в Балті працює три підприємства. На превеликий жаль, є два підприємства, які не працюють, тому що їхні власники, і вони були орієнтовані на Київ і на Харків, на Барабашову. Ці підприємства на сьогоднішній день стоять, але ми стараємося знайти заказчиків і забезпечити їх теж роботою. Що касательно цих підприємств, які давно працюють і які офіційно оформлені і сплачують ці податки, то вони, в принципі, як працювали, так і працюють. Єдине, що корективи в роботі є, тому що виникла потреба пошити розгрузки, виникла потреба пошити військову форму для тероборони, для інших підрозділів, для добровольчих батальйонів. Тому вони знаходять таку можливість і відшивають, і передають Збройним силам. Я можу привести в приклад, що навіть на
відділенні Подільської железної дороги на сьогоднішній день відшиваються досить якісні розгрузки плітоносця. Тобто тільки плити вставити, і він вже може виконувати функцію і як бронежилета. Тобто, в принципі, як волонтери, так і всі підприємства перелаштувалися. І більше того, кожен день з Подільського району на територію інших постраждалих міст і селищ направляються допомоги, і волонтерський рух продовжується. І тушонки відправляються, і вареники відправляються, продукти харчування, крупи в різні. Хто в Миколаїв відправляє, хто в Бородянку, хто в Київ, хто в Ірпінь. Тобто в різні куточки країни, там, де постраждали, ми відправляємо. Але, на превеликий жаль, ми вже прийняли дуже велику кількість людей-переселенців, вже майже 4 тисячі. Із них 1500 – це дітей. А також людей з обмеженими можливостями ми теж прийняли десь порядка 34 людей. В принципі, люди всі забезпечені житлом, харчуванням. Ну і, звісно, ми їх запрошуємо, щоб все-таки вони йшли на роботу. Тому що якщо не буде працювати другий фронт, якщо ми не будемо працювати, платити зарплату і податки, то як будуть наші воїни берегти нашу батьківщину? Тому ми пропонуємо. На жаль, бажаючих йти на роботу не так багато. Можливо, це такий шок. Я бажаю, щоб і Подільщина, і взагалі наша область завдяки людям справи, діла, честі і далі витримувала цей непростий час. Якщо є кілька слів, зверніться до народу, пане Михайло. Я, по-перше, хочу подякувати нашим одеситам за те, що є. Ми відчуваємо цю підтримку. Я хочу їх запевнити, щоб вони не переживали, що нарушиться той трафік, що не буде Калуна, що не буде Гірка, не буде Рідіски. Я вірю в те, що ми постараємося забезпечити аграрний сектор, забезпечити міських громадян всіма продуктами харчування і при тому екологічно чистими. Я всім бажаю мира, добра, злагоди. І, звісно, потрібно допомагати Збройним силам України і вірити. І не вірити фейкам, дивити тільки правильні, настоящі істочники інформації, і повірте мені, що Україна переможе. Дякую вам.